Насправді соціологія в цілому світі, окрім України, це є точна наука. Ну так. Я би здивувався, якби центр Разумкова після відставки Разумкова показував якісь інші цифри. Зараховую. Кожна соціологічна контора має свого господаря. І зазвичай українське суспільство побудовано таким чином, а ми з вами говорили про олігархічні клани, що олігарх, ну якщо брати не клан, а особу, він має певний такий свій джентльменський набір. Крім того, що олігарх контролює владу, він обов'язково має бути власником якогось футбольного клубу в вищій лізі, він має мати якусь одну або декілька політичних партій, він контролює або є власником, або контролює через когось центральні засоби масової інформації. І якщо далі продовжити цей перелік, обов'язково в кейсі того олігарха в джентльменському наборі є якась соціологічна служба. Ну, ви практично дані... зараз оці от критерії для РНБО прописані в законі про деолігархізацію. Ну, в своїй трошки інтерпретації. Про РНБО і про деолігархізацію готовий поговорити також, бо дуже скептично до того ставлюся. Тим більше, що бачу, наскільки це все маніпулятивно, на жаль. Хоча деолігархізація нам потрібна дуже. Заділ на нашу наступну студію. Так ось. Соціологія, ну, ви розумієте, я як голова партії ж постійно спілкуюся з соціологами. І не просто тоді, коли нам потрібні опитування для того, щоб ми розуміли не тільки рейтинги нашої політичної сили, але щоб ми розуміли настрої і тенденції суспільства. І всі соціологи знають, що є закриті опитування, правдиві, а є ті опитування, які дають вам, журналістам, які ви потім оприлюднюєте. Є опитування, які замовник може дозволити публікувати, а є, які може не дозволити публікувати. Слухайте, ви ведете до того, що опитування... у нас підтримка Зеленського зараз надзвичайно висока, ні, і слуги народу там колосально назбирають. Я про це зараз не говорю. Я тут радше готовий з вами погодитися. Зрештою, я про це завжди говорив. Але це стосується не тільки Зеленського. Це стосувалося і всіх інших влад, які були до того. І ви правильно сказали. В Україні є така певна тенденція, що як влада приходить з величезним рейтингом, протягом в середньому 2 років цей рейтинг у влади не падає, незважаючи на те, що влада робить дуже багато помилок і за владою тягнеться величезний шейф різних скандалів. Чому це відбувається? Тому що виборець, який проголосував за якусь владу, потім не хоче визнати, і він ніколи не визнає, що він зробив помилку. Він буде далі сподіватися, що ця влада оправдає його довіру. Але рейтинг її може не падати, а потім в якийсь певний момент він буде обвалюватися. І це не має значення, який скандал буде. В даному випадку Зеленський попав під вагнерівців, чи під офшорний скандал, чи ще під якийсь інший. Опалювальний сезон. Опалювальний сезон. І все. Зашквари з його депутатами. Але отут прийшов той час, коли він почав падати в піке, і він же не підніметься з піке. Але це не заперечує того факту, що я говорю, що треба дуже скептично ставитися, особливо до тих соціологічних опитувань, які проводяться задовго до виборів. Це є певна маніпулятивна соціологія. Вона робиться, власне, для того, тому що одну соціологію замовили слуги, іншу соціологію замовила опозиція до слуг, і от вони зараз так само бавляться свідомістю, маніпулюючи свідомістю громадян. Насправді, я би дуже хотів, щоб в нас була чесна на соціології. Але ви подивіться, ви порівняйте, які цифри дають ті чи інші соціологічні контори, як вони підлаштовуються під своїх господарів, і як потім, незважаючи на їхні величезні соціологічні похибки, далі вони працюють і їх представляють як незаперечних авторитетів. Тому я би просто утримався від таких конкретних коментарів. Крім того, треба завжди читати не цифри, які вони дають, яка виборка. Ставляться. Чи вони по телефону, чи не по телефону. Чи дійсно... Є ціла наука, соціологія, і там все дуже передбачено. Після того, що ви сказали, я думаю, ваші от знайомі соціологи, з якими ви спілкуєтеся, перестануть з вами спілкуватися. Ну, це, звичайно, до жарту.